Дубль номер 45. Всім привіт! Мене звати Анна. Вітаю вас на своєму каналі. Гадаю, вже багато є відео на Ютубі про те, як минув ретрит від мережки, і раджу дивитись кожен, бо це все індивідуальні враження кожної відвідувачки цієї події. Власне, сьогодні я хочу розповісти вам свої враження, що я там вишивала, що брала з собою в подорож, що придбала, що мене вразило і що було особливо цікаве для мене. І також, звичайно, я покажу якісь там вставочки з відшивами, які особливо мені сподобались, тому сподіваюся, відео буде цікавим. Одразу перепрошую за, можливо, такий трошки пом'ятий свій вигляд, але, на жаль, зараз такий стан. У мене просто, знаєте, очікування обстрілу важче, ніж сам обстріл. Хто розуміє, то розуміє. Не про це. Сьогодні про хороше, сьогодні про ретрит від мережки. Тож, залишайтесь зі мною, сподіваюся, відео буде цікавим. І поїхали! Почнемо з підготовки до ретриту. Тема ретриту цього року була лаванда, і все було в лавандовому стилі, фотозона була прикрашена лавандовою, такою фіолетова така фотозона була. Багато було лаванди, звичайно, і на столах, і також організатори просили, щоб дівчата за бажанням, за можливістю вдягли щось на себе лавандове, і, звичайно, за те, що там хтось був повністю в образі під цю тему, отримували подарунки. Я, чесно зізнаюсь, це взагалі не моя квітка, не мій колір. Я не фанат всього фіолетового. Тому, так би мовити, я нейтрально ставлюсь до лаванди загалом і до цього кольору. У мене немає нічого в гардеробі з цим кольором, тому мені було дуже складно щось підібрати. Але через те, що це було за бажанням, я вирішила, що ретрит має бути в задоволення, а не в напряг. Тому у мене не було аутфіту повного лавандового. Так трапилось. Можливо, в наступному році буде якась інша тема, і мені більше зайде, побачимо. Але було дуже багато дівчат, які постарались, були дуже гарні. І також у нас була така загальна фотографія на другий день, і там вже можна було роздивитись образ кожної, всі були дуже гарні. На минулих ретритах не було якраз ось якоїсь конкретної кольору чи там особливої тематики. І оця фішка з дрес-кодом, вона прикольна взагалі. Взагалі прикольна, просто трошки не мій колір в цей раз. І я через те, що це був лавандовий ретрит, то, звичайно, з собою в подорож, як багато виробників, я розумію, що вони теж надихались цією лавандовою темою, зробили багато різних дизайнів. І, звичайно, я гадаю, ви теж бачили цю марочку від Зайка Стіч лавандову. Багато хто її вже вишив, і також багато хто брав із дівчат її з собою вишивати там на ретриті і замінював ось слово «пошта» власне на напис «ретрит». Це прекрасна ідея. Я так само планувала, що я буду робити, якщо я розпочну цю марочку власне на ретриті. Але якось щось не розпочала. Також, щоб в мене був вибір, я брала з собою своїх улюблених Buffy Threads. Ось таку Scandi Fox. Вона тут на прев'ю досить погано передається колір. Вона вам здається якоюсь темно-сірою. Насправді там сливові кольори ниточок, вона така насичено фіолетова. І я вирішила, що буде цікаво. Також я дізналась, що всі ці дизайни – це десь там всередині пишуть 23-й чи 22-й рік випуску. Це старі дизайни від Buffy Threads. І ось ця серія таких листівок, вони типу новорічні, вони є там різні. Вони будуть зніматися з виробництва, на жаль. І наразі їх можна придбати в магазині «Творча майстриня». Власне, там я придбала цю лисичку. Ще там є багато різних дизайнів, таких листівочок. Тут, як ви бачите, вона в паспорту. Мається на увазі, що в наборі є листівка, яка складається
і там виходить таке паспорту. От. Тому, якщо вас зацікавили ці дизайни, переходьте в Інстаграм до творчої майстрині, у них є ці дизайни. От. І ще з собою в дорогу я брала дуже таку легеньку, маленьку роботу від Wonderland Craft. Ми їхали Інтерсіті в день, тому треба було чимось себе займати. І я, власне, так зайнялась, що і почала і завершила. Ось такого баранчика. Такий брелочок на сумку, на ключі, там, куди завгодно, куди вам буде зручніше. Прикольний він такий, там все є в наборі, всі ці бісерочки, детальки, все з запасом, раптом десь там щось у вас загубиться, не переживайте. І збирається от за кілька годин, досить швидко вишилась, зібралась і оформилась, так би мовити. І ось така готова дорожня робота вийшла на згадку. Такий тепер у мене є баранчик про подорож на ретрит. Приїхавши туди, звичайно, у нас була реєстрація перед заїздом. Ми проживали в прекрасному готелі «Рамада», якщо я правильно вимовляю. Все було чудово, готель чистенький, новенький, персонал привітний. Все дуже сподобалось. Дякую організаторам за вибір такого готелю. Єдине, що була спека просто неможлива, там плюс 35, але, звичайно, в самому готелі працювали кондиціонери, тому це не відчувалось, і ми почували себе досить комфортно. Так, і при реєстрації також ще дівчата організували вперше на цьому ретриті обмін подарунками, тому ми всі, коли приходили на реєстрацію, ми отримували подарунок від спонсорів і віддавали свої там пакуночки, які ми принесли на обмін подарунками. Про це я розповім далі. Отже, ми прийшли, ми там зайняли своє місце, розложили свої рулони і отримали подарунок від спонсорів. Також я гадаю, що хто вже дивився багато відео, знає, що там було. Просто у різних дівчат були різні кольори, так би мовити, якихось цих подарунків. Типу, ось такий шопер від Едельвіка. У мене він такого бежевого кольору, а у деяких дівчат він був білий. Тут він зроблений з такою тканиною під вишивку, тобто на ньому можна там ще щось цікавеньке собі вишити. Такий прикольний шопер. Ну, дуже зручно, насправді. Ще на минулому ретриті було багато від дівчат пропозицій, бо на самому першому ретриті у подарунок теж були шопери з мережкою, і всі дуже хвалили і казали, що це саме прикольна річ, яка із цього подарунку, бо дуже зручно. Потім ти ходиш на ярмарку, там, носиш якісь там свої роботи, процеси, в тебе є куди це покласти. Тому мережка, дякую, шопер – це прекрасна ідея. Що ж було у нас в цих пакунках? У мене, правда, тут все на кучу, і покупки, подарунки і все-все. Ну, давайте зараз якось я це все вивалю. Цей ретрит був дуже насичений на зустрічі з різними дівчатами. Багато з ким з блогерів ми розвіртуалились, багато з ким з дівчат ми просто вже гарно спілкуємося, як, наприклад, з дівчатами з творчої майстрині. Ми там майже кожні вихідні їздили до них на зустрічі, у них дуже затишна дуже затишний простір, магазин, студія, майстер-класи, кавування, тематичні вечірки, можна сказати. Ну, загалом, хто ще не був, хто знаходиться в Києві, дуже раджу. І так само, якщо ви будете на Handmade Expo, теж можете зв'язатись з дівчатами, спитати, там, з котрою вони будуть працювати. І якщо ви будете проїздом, все одно я дуже рекомендую потрапити хоча б там одним глазочком подивитись на цей простір. От, також, звичайно, що вже там за час ведення блогу я там багато з ким спілкуюсь в інстаграмах підписані, на тому ж Ютубі, там десь щось комусь коментували. І тут ти бачиш цю людину і хочеться з нею ще більше поспілкуватись, пофотографуватись. Тому я була дуже натхненна і
Це було, якби, знаєте, і плюсом, і мінусом, насправді, цього ретриту. Бо дуже багато було емоцій, дуже багато було вражень. І вже після ретриту ми ще лишались на кілька днів у Львові, і я прям була виснажена. Це перший раз за ці інші ретрити. Надто багато було емоцій. Ну, але це такий ефект, скажімо так, цей побічна дія така трапилась. Так от, було багато подарунків від спонсорів, один з яких я вже подарувала, бо це трошки, знову ж таки, не моя тема. Був подарунок, я вставлю фотографію, якщо знайду, від Teleartis, набір для створення маленької, мініатюрної, я б сказала, овечки. Я його вже подарила, тому кому це цікавіше, скажімо так, бо це, знову ж таки, трошки не моє. Далі був подарунок від чарівної миті, я вже просто через те, що треба було це транспортувати, то трошки пакування вже прибрала. Ось така гольничка-полуничка і нитковдівач. Ну і також була якась там рекламка від чарівної миті. Далі були схемки, досить багато схемок. Так, зараз. Отже, був такий, можна сказати, майже набір, тут тільки не вистачає тканинки від Anneli Stitch. Якщо я не помилялась, так, QR-коди. Ось така схемка з лавандою, звичайно. Десь кудись сюди буду відкладати. Далі була схемка від Cozy Crosses для створення також марочки лавандової. Далі на ярмарці була представлена Cozy Crosses, і у них можна було придбати доповнення, наповнення для цієї схеми. Далі ось такий схемка для створення такої подушечки з шовчиками від комоду. Дуже приємно. Далі була схемка від Kingdom of Handmade. Ось така мишка з лавандою. Далі, бачите, стільки всього. Далі ще від Anneli Stitch була схемка для створення ось такої вишивочки. Потім була рекламка Homewood. Далі була від кольорової ось така штука. Це треба наклеїти термонаклейка на тканину і по ній вишивати, знову ж таки, лаванду. Далі була ось тут на зворотньому боці QR-код для сканування електронної схеми для створення ось такого мішечка і пришивний гудзичок. Теж дуже класна штука. Ну, прям дуже прикольно. Ну, тут просто вам треба підібрати ниточки і тканинку, але це тут така мініатюрка, що можна із залишків якоїсь тканинки собі підібрати. Ну і цей гудзичок дуже мі-мі-мі. Також була схема від Мільфльор, а саме дизайн Вікторії Попович. Ось такої малесенької гольнички. Вона так виглядає насправді великою, але вона у відшиві, вона прям така мініатюрка. Такий цей, як брелок для маячок на ножниці. Ось. Але насправді ми обговорювали з Тетянкою, вона вже вишила. Якщо я знайду фотографію, я десь вставлю, як це виглядає. Якщо з її дозволу. Вона вирішила, що як для маячка вона не хотіла би її використовувати, щоб він там не затерся, а саме зробити подушкою. І ось тут, бачите, зворотній бік, він теж вишивається. І отак збирається, складається цей ромбик. І що от якщо його не складати, а просто там ззаду якусь кольорову тканинку пришити, то буде досить гарна гольничка. І така ідея мені теж сподобалась. Я подумала, можливо, я так і зроблю. От. Бо це ще не все. Ну, але я швиденько покажу, бо на самому ярмарку я придбала пак. І якраз тут в паку, бачите, є все. Ниточки, голочки, бісер, наповнювач. Тут, бачите, такий цей пак величенький. От, тому в мене це вже можна вважати повноцінний набір. Так.
Ну і найулюбленіша моя частина – це тканинка від Zweigart. У всіх дівчат вони були там всякі різні, і мені попався Едінбург, такий білий. Досить класна штука, тому що його можна як собі там пофарбувати в якийсь колір, який хочеться, це 36-й каунт, так і просто, знаєте, базовий білий Едінбург. Це льон, так? Льон. 100% льон завжди знадобиться. Тут плюс це сама тканинка, вона 48 на 68 см. Досить великий відріз. Тому його можна поділити на кілька процесів, може там якихось мілхілів, наприклад. Не завалить. Так, мабуть, це все. Ні, ще був, ось така штука. Ось така штука від друковані мрії. Тут QR-код, якщо у вас вдасться сканувати, спробуйте. Це ці вироби на 3D-принтері. Такий органайзер з лапками. Теж приємно. Мі-мі-мі. Так, в принципі, загалом завжди подарунки від спонсорів мене вражають кількістю. Це завжди дуже приємно, що є багато виробників, які вкладаються і беруть участь. Вони, можливо, самі там не присутні, але приймають участь також у ретриті. Дотичні трошки, так би мовити. Отримавши вже всі свої подарунки, ми в перший день просто знайомились, спілкувались. І тут я, мабуть, вставлю вже відео відшивів. Просто буду вам тут на фоні розповідати свої враження. І було дуже багато різноманітних відшивів. Насправді, я думала, що мене вже немає чим вразити. Я вже третій раз, але насправді ті, хто постійно приїжджають, не так і багато людей. Було дуже багато людей, які перший раз приїхали. І у нас склалась традиція, що на кожному ретриті присутній пан Олег. Привіт, пане Олег. А на цьому ретриті було аж 2 пана Олеги. Так. Це було прикольно. Насправді це якраз теж він був перший раз, це пан Запоріжжя. І відшив, у нього була відшита портретна картина, але це його перший відшив, і він вже на ретриті. Це прикольно, це прикольно. Також були роботи, які мені особливо вразили. Там була робота, вона якогось нереального розміру, там, я не знаю, 1,5 метри, мабуть, в довжину, і ми не могли зрозуміти, це один такий набір, чи це кілька наборів, просто людина так їх змогла скомпонувати як одну картину. Коротше, це мене прям вразило, такий розмір, скільки роботи, і як прикольно вона виглядає. Це було дуже гарно. Також мені, звичайно, дуже сподобались оформлені роботи, і, звичайно, я не могла пройти повз оформлені роботи від Владислави Кростіч і її Сіндерелла, її попелюшки. Вона оформлена, це окремий вид насолоди, дуже гарно. Я кожен раз приїжджаю на ретрит, дивлюсь на ці відшиви Мірабілі, і кожен раз думаю, мені щось треба, мені теж треба якась така Мірабілія. Але щось я ніяк не наважуюсь. Мені здається, вони дуже великі і дуже важко вишиваються, але поспілкувавшись з Владою, зрозуміла, що насправді не треба боятись. Треба брати, вишивати те, що тобі подобається. Якщо тобі це подобається, то воно буде вишиватись точно. Головне, аби подобався сюжет. Там вже, знаєте, справа... Головне почати. Отак. Далі були роботи також прекрасної пані. Я теж там ще був на ретриті. Не конкурс, а дарували подарунок як приз глядацьких симпатій. І я голосувала саме за пані Наталі. Якщо я не помиляюсь, вибачайте, там має бути десь написано, я напишу.
І вона підготувалась, відповідально підійшла до відвідин ретриту. Кожна робота, яку вона принесла, вона була підписана. Вона була підписана не просто назва дизайнера і дизайн, а навіть з нюансами, що десь там щось вона замінювала, якусь там ниточку замінювала, там якась основа нерідна. Думаю, ну це геніально. Це людина просто неймовірно постаралась і подумала про те, що ну ми ходимо по столам, дивимося різні відшиви. Звичайно, ти не будеш стояти цілий день біля своїх відшивів, всім розповідати, що тут, як тут. Ти теж хочеш подивитися інших. І, звичайно, вже там всі ходять біля всіх, і ти не знаєш, хто, чиї це роботи. Хоча дівчата-організатори теж молодці, біля кожної роботи, які там на столах були, стояв QR-код з посиланням там або на Instagram, або на YouTube, і з написом імені і номерочком. Знову ж таки, це для голосування за приз глядацьких симпатій, ну і загалом для знайомства, що ви можете познайомитись, хто автор тої чи іншої роботи. Також, звичайно, не оминула я і вишиванки. Був стіл з вишиванками, і це завжди викликає окреме захоплення. Це дуже серйозна робота, витрата часу, і це теж було дуже гарно. Мені теж дуже сподобалось. Я там роздивлялась кожен стібочок і кожен раз вражалась, наскільки багато вкладено душі і часу. І ну, це кропітка робота. Сподіваюсь, колись і я зможу похвалитись хоча б одною такою вишиванкою. Я якби йду в цьому напрямку. Ви могли бачити в попередніх відео. Ну, далі, звичайно, були просто різні роботи, від великих до маленьких, біскурню. Багато було оформлених робіт, і, знаєте, з кожним разом мені здається, що якось вже більше дівчат не бояться там, знаєте, якихось стібочків, якихось вирізувань, завдячуючи тим же дизайнерам Юлії Крафт, Needle Art. Вони роблять дуже зрозумілі покрокові дизайни. Так само Вікторія Попович, у неї багато робіт з шовчиками, і там на кожен шовчик є пояснення, свій QR-код. Якщо ви навіть там за QR-кодом все одно нічого не зрозуміло, ви можете написати в Мільфльор, вам все пояснять, розкажуть. Ну, наші виробники молодці, вони стараються, і це видно. І вже навіть по тому ж ретриту можна бачити більше робіт не просто хрестиком, а вже, знаєте, з якимись шовчиками, з якимись вирізуваннями, хардангером, ну і таким всяким цікавеньким. Це прикольно. Це теж надихає на нові звершення і мене також. Я поки в мене моє із шовчиків, це я робила маленьку цей маячок на ножиці від Юлії Крафт, але я зробила. Я змогла. Так. Ну, загалом було багато всього різного. Я не знаю, скільки вийде вкласти це відео. Якщо зараз я її половини не показала, то я ще вставлю наприкінці у якісь там вставочки з відео тих чи інших робіт, щоб максимально передати атмосферу, яка була на ретриті. І ви могли теж, можливо, там знайти свої роботи, подивитись, згадати цей вайб тої події. Я розповім зараз, що далі. Нас це, мабуть, вже було на другий день, чи на перший, це я зараз плутаюсь. Ну, розповім про обмін подарунками. Досить багато дівчат зголосились на цю авантюру, я б так сказала. І обмін був абсолютно рандомним. Ми просто, дівчата збирали всі пакунки, вони були не підписані. І потім просто по черзі нас було 70, якщо я не помиляюсь, дівчат, які приймали участь.
І просто там викликали по номерочку, підходили, і рандомний пакуночок вам попадався. І я зробила досить скромний пакуночок, вишила маленьку гольничку ниточками шовковими шовковиці. Я вставлю фотографію. Лавандовий дизайн від Джанет Дуглас. Це безкоштовна схема, у неї на сайті можна її придбати і вишити. І я вирішила, що лавандова подушечка буде саме те, що потрібно. І також всередину я ще трошки лаванди насипала, щоб це була така пахуча подушечка. Також були всякі там дрібнички, я накидала. Ну так, знаєте, щоб була маленька приємність. Сподіваюсь, що пані, який попався мій подаруночок, він сподобався. А мені, зараз я покажу, мені попалась ось така коробочка. Дуже гарна. Така, як книжка. І там на мене чекав, зараз я поправлю, на мене чекав ось такий ангел, лавандовий ангел. Сподіваюсь, він не впаде зараз. Такий лавандовий ангел. Дуже гарний, в тему, ще з вінішком. Дуже гарний, дуже дякую. І, до речі, тут була візитівочка, це Оксана Журка. У неї є інстаграм, і вона робить силянки. І я залишу посилання в описі, ну також ще вам тут покажу. Раптом вам цікаві силянки, переходьте, дивіться. Було дуже приємно, і бачите, так зберігаю, мені так подобається. Лавандовий ангел. Дуже гарний. Ну і також, знаєте, нагадування про цей обмін. Було приємно. Дякую ще раз, Оксана, якщо ви раптом будете мене дивитися. Так, кладу сюди до подарунків. Також взагалі неочікувано, були подарунки від дівчат з творчої майстрині. Вони мене прям вразили. Ми ж так бачимось в Києві. А вони приїхали, підготувалися, обдарували подарунками. Ну, я не очікувала. Але, звичайно, це було дуже приємно. І дякую Ані, творча майстриня. Вона подарувала ось таку шарм для сумки. Ось такий. Мені попалась Вінниччина. У мене родичі звідти, тому мені відгукнулось. Також, звичайно, листівочка лавандова. З таким приємним написом. І саше. Пахуче. Ось теж ароматичне саше. Ну, трошки травмувалось під час транспортування, але воно пахне, звичайно, лавандою. Ну, але це корисно для людини, яка в'яже, у якої багато пряжі. Це дуже корисна річ. Знаєте, міль, вона дуже небезпечна. І також вразила мене ще Наталя. Так приємно було. Вона подарувала мені ось такий набір лавандових органайзерів від Кольорова. Ниточки Етуаль. Такі прикольні. І якщо я не помиляюсь, ще від неї були голочки поні, але я вже їх удачно кудись вже приклала. Мені подобаються ці голочки. Тому дякую, Наталя. Це було теж дуже приємно. Так, подаруночки, стільки подаруночків. Далі давайте перейдемо. Що у нас було далі? Далі у нас почався другий день. На другий день зранку у нас була ярмарка. На ярмарці я зараз теж вставлю відео, було представлено багато українських дизайнерів. Звичайно, був стенд Мережки, Телеартіс, Вікторія Попович, текстильна мануфактура, Сабі Стіч Текстиль, якщо не помиляюсь, Cozy Crosses, Kingdom of Handmade, Катерина Бутитер, Хамелеон, там дівчата представляли свої рамочки і тканини ручного фарбування. Також Linen by Lena, теж тканинки були ручного фарбування. І ще були магнітики і гудзики, вилетіло з голови, вибачте,
Я напишу, і, можливо, я ще когось забула. Ну, загалом було багато українських виробників, це було дуже приємно, людей було теж багато. І я отак зайшла і щось розгубилась. Подивилась на купу людей. У мене був конкретний план, за яким я йшла. Це Катерина Бутитер. Я ціленаправленно йшла до неї, я обожнюю її конверти, дуже раджу, вони продаються в мережці. У мене їх вже декілька, і я вирішила, що мені треба ще. І ось такий конвертик я ще собі придбала. Ну, знаєте, скоро вже осінь, а там і до зими недалеко, тож ведмедики мені потрібні були. А особливо мій кіт обожнює ось ці подушечки, гольнички. Це я одразу йому їх віддаю. Він ними бавиться. І я якось щось сіла відпочивати, і потім розумію, що я щось не знаю, мені треба попити кави, бо я не можу прокинутися. Поки я пила каву з Ладою, до мене підійшла моя подружка і вирішила зробити мені презент. Аня, я, звичайно, цей презент уже собі розпакувала, поклала. Отже, я як фанат кави, звичайно, вона мені презентувала ось таку віск від Hobby з ароматом кави. Дуже пахучий, дуже класний. І ось такий нитковдівач. Знаю, багато хто знає його. Ось така листичка. Вже, бачите, у мене вже з собою. Також потім інша моя колежанка, з якою я їхала, Тетянка, вирішила порадувати мене схемами від Вікторії Попович. Вона сказала, що я можу сама обрати, і я обрала ось цю схему. Мені дуже сподобалася ця історія, що це місце для зламаних голок та пінів, що типу можна зберігати ось так. І я вирішила, що це геніально. Мені якраз ось хочеться, щоб це було ось такою рамочкою. І, знаєте, таке як місце зберігання спогадів. Кожна голочка, вона там щось вишивала, ти там щось вишивав нею, і вона зберігає спогади цієї вишивки. Ну, така історія. Собі я вигадала, що мені таке треба. І це вже дякую Тетянці. Так. Далі вже дівчата мене почали одарювати. Я вирішила, що добре. Я піду теж собі щось візьму. І згадала, що я також хотіла дуже ось цей соняшник, бачите, я вже його розпакувала, ось цей соняшник від Kingdom of Handmade. Дуже його хотіла, мені він дуже подобається, я бачила багато відшивів, і на ретриті там теж був відшив цього соняшника. Він прям такий насичений, такий яскравий, і я вирішила, що мені треба. А ще мені дуже подобається пакування, що це прям, знаєте, такий мішечок, наче тут насінинки цього соняшника, і ти просто їх зараз візьмеш, висипеш, і в тебе виросте такий соняшник. Так, мило, бачите, я готуюсь, я вже розпакувала. Так. Ще забула вам показати, що всі там роботи, які я з собою брала, я везла ось в такій сумочці. Це сумочка від Tata Craft. Можливо, хтось про неї знає, хто не знає, рекомендую, переходьте в Instagram. У неї багато різних органайзерів і, власне, ось таких сумочок-косметичок теж досить багато, і вони за приємними цінами. І у кожній, може не в кожній, але, власне, в цій косметичці до неї йшла ще одна косметичка. І це круасанчик. Такий він мі-мі-мі. Ось такий набір я собі вихопила, і тепер не можу з ним розстатись. Я вже скрізь з ним. Скрізь з ним хожу. Мені дуже подобається. І тут у мене зберігається, оце, бачите, вже собі тут віск, нитковдівач. І цей, ще забула показати, що, звичайно, найголовніше в кожних подарунках з ретриту від мережки – це, звичайно, ось цей магніт від мережки. Він вже, бачите, у мене вже колекція, у мене вже їх 3. У Тетянки 4, вона взагалі молодець. Але я на той момент ще була не готова до ретритів. Так. Далі, у нас був дуже щільний графік на другий день. Далі у нас були майстер-класи.
І ми щось прям психанули, я вважаю, і записались на 2. Хоча на минулому ретриті ми ходили тільки на 1. А тут щось ми вирішили 2. Ну, це було важко. Це прям був важкий день. І один з майстер-класів, це був майстер-клас від Мирослава Ламага по шовчикам для змережування. Якщо я щось непонятно пояснюю, вибачте, будь ласка. Ми вчили шви, якими збираються сорочки. Всього 3 шва було. І я вивчила перший і останній. Ми йшли по складності. І от перший, як я запам'ятала, це типу самий базовий. Так називається він черв'ячок. Це зверху. Потім черв'ячок з вузликами, і от щось у мене не вийшло. Але потім дівчата пояснили, що просто треба було відступи робити ширші, і тоді було б краще видно вузлики. Коротше, не вийшло у мене з вузликами. А останній це був шов з додатковою ниткою. Він насправді був досить складний і вже важко давався після купи інформації, але в мене на диво він вийшов і мені сподобався. Я якось зрозуміла принцип. Тут ось, бачите, синя – це додаткова нитка, і він ось так виходить такий декоративний. Можна там бавитись з підбором кольорів. Коротше, прикольно. Неочікувано, мені сподобалось. Це я так, знаєте, підходжу потрошку, готуюсь до того, аби нарешті робити свою вишиванку, збирати. До цього ще треба дійти. Ще хоча б щось почати. І нам ще були там роздруківки по швам, і якраз так у мене все зберігається в файлику, щоб не забути, можливо, колись мені знадобиться ця інформація. Далі у нас був обід, потім одразу після обіду у нас була фотосесія, а потім після фотосесії одразу наступний майстер-клас. І це був майстер-клас від Вероніки Бурковської. Майстер-клас по створенню бісерної мініатюрки. І це прям мініатюрка. Нам надавались схеми, можна було обрати, також можна було обрати бісер, яким ми бажаємо вишивати, підібрати там кольори. Нам, звичайно, допомагали з підбором. І от я собі вибрала схему день-ніч для цієї бісерної мініатюрки. Зараз покажу ближче. І я, власне, її вишила. Мені залишилось тільки їх зібрати. Ось такі квадратики. Я вже зробила бекстіч по контуру, і мені лишається тільки зібрати, але я ще хочу скрутити підвіз, ниточку. І оце щось я відкладаю тут. Дівчата нам ще надавали таку роздруківку, на якій є QR-код. Як все робити, збирати це все дуже зрозуміло, дуже легко. І я розумію, що я з цим впораюсь, просто треба для цього час. Ще я поки тут зустрічалась з дівчатами, я забула ще ці подушечки в творчі. Щось розклеїлось. Так. Бачите, все тут зберігаю. І після майстер-класів у нас була вечеря. І після вечері у нас вже лишався просто вільний час чи після цього майстер-класу і до вечері. Був вільний час, коли ми просто сиділи в залі, спілкувались, вишивали. Хто там ще не бачив чиїсь роботи, міг підійти подивитися інші роботи. Такий вже був відпочивальний час. І нас розважала Марта. Вона робила там, запитувала різні питання, задавала, підходила до різних дівчат, щоб вони поділились там своїми враженнями. І одне з питань було, за що ви вдячні своєму хобі. Я була вже така втомлена, я ляпнула якусь дурню.
Я перепрошую, якщо хтось подумав, що це моя справжня думка, насправді я так не думаю, це просто я була втомлена. І потім, звичайно, знаєте, розумні думки приходять після. І я хотіла би відповісти на це запитання, що я вдячна своєму хобі за спільноту, яка мене оточує в цьому хобі. Це, звичайно, я вдячна мережці за те, що вони організували цей ретрит, і я маю можливість поспілкуватися з купою творчих людей, надихнутись, познайомитись з блогерами, познайомитись з дизайнерами. Це неймовірний досвід і можливість взагалі так розвіртуалитись. І, звичайно, дякую дівчатам Наталі, Олі. Це неймовірна робота, вони вкладаються, просто я не уявляю, скільки сил це витрачається на організацію такого масштабного дійства. В цей раз нас було 150 вишивальниць. Це дуже багато людей, це дуже серйозна організація. Я знімаю капелюх. Ви великі молодці. І загалом інші дівчата також. Аня Петіт Декор, Марта, Альона. Ви неймовірні молодці. Я вдячна всім, кого я, можливо, забула згадати, всім, хто долучений до організації цього ретриту. Це велика робота, і я вдячна, що ви таке зробили, і ми маємо можливість поспілкуватись з такою купою неймовірних творчих людей. І я за одним столом сиділа з Вікторією Попович, мала можливість поспілкуватись з Катериною, яка робить неймовірні схеми. Я вставлю і Інстаграм, запрошую до перегляду, вона теж створює свої схеми, вони дуже інтер'єрні, дуже класні, ми розговорились. І це також неймовірна можливість поспілкуватись отак з людиною творчою, надихнутись її якимись ідеями. Це крута можливість, і, в принципі, я гадаю загалом, що вишивальна спільнота, вона... Так, є нюанси, звичайно, де їх немає. Всі ми люди, всі різні, у всіх свої характери, якісь там ситуації трапляються. Але загалом вишивальна спільнота, вона, мені здається, досить цікава, творча, натхненна, щира і завжди легка на підйом. Щось мені так здається. Також я забула розповісти, ще була у нас нічна вишивка. Багато хто просив її минулого разу зробити, але я там особливо нічого не можу про неї сказати, бо я була дуже втомлена з дороги, і я ледь досиділа до 12-ї, якщо не помиляюсь, і просто не було сил, може й до 11-ї. Ми були дуже втомлені, і тому не змогли вдосталь задовільнитись, насолодитись цією подією, але піжами ми приготували. Піжами були. Оце єдине, що я виконала з дрес-коду. Я придбала піжаму. Але потім неочікувано, знаєте, думаєш, все, вже дівчата вигадали все. Вони зробили вже і майстер-класи, і подарунки такі, подарунки сякі. Там всі були з подарунками. Коротше, ти думаєш, немає, не було чогось, чого не вистачало. Було всього просто більше, ніж треба, але таки був нюанс. Хто додивився це відео до кінця, вітаю. Зараз ви побачите, я сподіваюся, десь я вставлю секретні відеоматеріали. Чого ж не вистачило мені, і не лише мені, а ще й декільком панянкам з Києва. Нам не вистачило танців. Отак ці вишивальниці ще не це. Це їм не так. Коротше, нам чогось якось було так весело, і ми були всі такі на емоціях, що ми вирішили, що, знаєте, не вистачає танців.
Так, я розумію, війна не на часі, і це все. І якраз десь там в суботу, коли у нас там все було, чи в неділю був обстріл. Ну і загалом такий зараз така ситуація, але ну ми приїжджаємо відпочити, ми приїжджаємо на ретрит, щоб повністю себе відключити від цього стресу, від цього страху, від цього всього. І ми реально розуміємо, що якраз, знаєте, такий викид емоцій, якогось адреналіну, якоїсь навіть тої ж самої злості. І її хотілося це викинути, знаєте, максимально. І от прям ми з Наталкою вирішили, що ну, як немає, то ми влаштуємо ці танці собі самі. І ми танцювали від всієї душі. І ну, це було класно, і навіть, знаєте, ось цієї якогось маленького нюансу, якого нам не вистачило, це були танці, але ми все одно змогли самі собі їх зробити. Тому вважаю, що ретрит від мережки був зроблений, виконаний, і я була задоволена на всі 100%. Можливо, навіть більше, через що, власне, я потім і втомилась. От. І наостанок покажу, що я ось почала лисичку на ретриті, і ось щойно за там, півгодинки до початку цього відео я її завершила. І ось така лисичка з металіком, з бісером, сподіваюсь, його видно. Трошки там є. Ось така лисичка у мене вийшла. Чудовий набір, вона маленька, як ви бачите, зовсім. Виходить цей 10 см на 10. І в наборі у мене все залишилось, там був ось такий органайзер. Єдине, що він був без розмітки, це я, бачите, вже ручкою сама намалювала. Всі ниточки мені вистачило, і їх тут з запасом, бісеру тут взагалі ще на 2 відшива, можливо. Я, чесно признаюсь, я робила протяжки. Я не заморачувалась, тому, як ви можете розуміти, ниточки я не жаліла. І її ще й залишилось. Тому я дуже раджу маленькі мініатюрні наборчики, швидкий процес, гарний. І, до речі, я планую вишити його, оформити в рамочку від Little Stitch. У неї нещодавно вийшли такі якраз рамочки 10 на 10, як, власне, і цей відшив. Я тут нічого не замінювала, це Аїда з набору, вона теж така, бачите, сіренька, блакитно-сіра вона така. От, я вирішила, що чудово, вона якраз підійде і встане в рамочку від Little Stitch. Залишилась справа за малим, треба її придбати. От, але в мене скоро день народження, 1 вересня, ну, таке, раптом що? Майте на увазі. Це я вже жартую. От. Тому, бачите, у мене якраз я зафіналила цей ретрит від мережки тим, що я закінчила цю роботу сьогодні, і нарешті я зібралась і зняла відео про ретрит сьогодні. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ви неймовірні. І якщо ви все ж додивились, то я розумію, що вам сподобалось це відео. Дуже вас прошу поставити вподобайку цьому відео, написати ваш коментар, що вам сподобалось з мого відео, які ваші враження, як ви провели ретрит, чи були ви на ньому, чи не були. Можливо, ви побачили свої роботи у моєму відео. Мені буде дуже приємно і цікаво почитати. Чи бачили ви, чи зазняла я якісь ваші процеси, роботи. І кого забула згадати в цьому відео, перепрошую. Було дуже багато людей, знайомств, і я дуже вдячна всім, кого навіть не відмітила. Знаєте, я рада була вас бачити, спілкуватись з кожним. Тому дякую дуже, знову ж таки, мережці і всім, хто причетний до організації такої події. Дуже раджу відвідати хоча б раз ретрит від мережки. Ну що ж, на цьому все. До нових зустрічей. Па-па!